Росія використовуватиме полонених українських моряків для впливу на результати президентських виборів в Україні і тому не йде на перемовини щодо їхнього звільнення. За словами міністра закордонних справ Павла Клімкіна, офіційний Київ разом з країнами ЄС і Сполученими Штатами вимагають від Кремля негайно звільнити полонених моряків і захоплені українські судна. Але там вперто називають їх злочинцями і продовжують утримувати у московському СІЗО Лефортово та Матросській Тишині, ігноруючи норми Женевської конвенції. Саме тому напередодні уряд подав позов до Європейського суду з прав людини. Там його розглянуть в терміновому порядку вже найближчим часом. Павло Клімкін впевнений, рішення ЄСПЛ буде не на користь Росії. Росія намагається вдавати, що наші хлопці порушили кордон Росії, якого, як ми прекрасно розуміємо, аж ніяк не існує, фабрикувати фейкові справи, затягувати рішення, як начебто необхідністю розгляду в російських судах. Росія встигла за цей час, за час російської агресії, порушити все можливе і неможливе в міжнародному праві. В Росії є чітке положення, це рішення Державної думи, що вони рішення ЄСПЛ хочуть виконують, хочуть не виконують. Тому маємо бути свідомими того, що Росія буде намагатися маніпулювати і цим рішенням. І сьогодні московські волонтери передали українським морякам 24 пакети з продуктами та речами першої необхідності. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала журналістка Вікторія Івлєва. Це вже друга з початку арешту посилка від московських волонтерів. 3 грудня минулого року, окрім продуктів, вони передали хлопцям листи від рідних. Нагадаю, російське ФСБ 25 листопада затримало 24 українських моряка у нейтральних водах Чорного моря. Їх звинуватили в незаконному перетині кордону та на 2 місяці запроторили за ґрати. Всі вони відмовляються давати будь-які свідчення у цій справі та вважають себе військовополоненими.